Ознаки воєнного стану прописані в законі. Про них зараз говорять і пишуть різноманітні ресурси. Існує також і багато інфографіки. А для глядачів 9 каналу ми запросили в студію фахівця, адвоката Андрія Вербу. Він допоможе нам розібратися в особливостях воєнного стану, що він означає для українців і як змінить наше життя. Пане Андрію, вас вітаю. Вітаю вас. Буремний вечір для України, погодьтеся. Так, звичайно. Що означає воєнний стан і як змінить життя українців та дніпрян він, зокрема? Ну, не будемо вдаватися якусь певну термінологію. Для громадян це буде означати те, що можуть бути щодо них в житті відповідні обмеження щодо здійснення їхніх прав. Зокрема, це можливо в першу чергу у введенні повинності відповідної, у оголошенні повної або часткової мобілізації населення, в тому числі не тільки для участі у якихось певних бойових діях, військових діях, а також, можливо, для виконання громадських робіт, відповідних розчищення вулиць і так далі, тому подібне. Також передбачається те, що можливо вилучення транспортних засобів, певного майна, можливо вжиття заходів щодо підселення осіб певних для тимчасового проживання, зокрема військовослужбовців, співробітників правоохоронних органів. Також введенням військового стану це буде означати те, що на певний час буде призупинено дію інститутів з виборів. Зокрема, не будуть проводитися вибори до органів місцевого самоврядування, Верховної Ради України та вибори президента України. Це буде відкладатися. Якщо ситуація буде загострюватися і почнуться десь бойові дії, вже безпосередньо зіткнення з державою-агресором щодо держави, яка, скажімо так, знаходиться у воєнному стані з Україною, то, відповідно, можуть вводитися військові адміністрації. У такому разі всі важелі влади перейдуть до цих військових адміністрацій, органи місцевого самоврядування вже не зможуть виконувати ті функції, які на них покладені безпосередньо. У мене копія на столі зараз, копія документу, який сьогодні з'явився на сайті президента після 14-ї години. Дуже цікава, цікавий припис. Введено в дію. Ну, а потім запропонувати ввести з 14-ї години 26 листопада 2018 року воєнний стан в Україні строком на 60 діб до 14-ї години 25 січня 2019-го. Цілком все зрозуміло, але після 17-ї години президент виступив і для народу України з наступною заявою, що він вводить військовий стан з 9-ї години 28 листопада і лише на місяць. Як це прокоментуєте? Я хотів би заспокоїти жителів і Дніпра, і області, і України в тому, що з того часу, який зазначений в указі президента, воєнний стан на сьогодні не введено ще, оскільки є певна процедура, яка передбачена законодавством. Зокрема, має бути в першу чергу рішення Ради нацбезпеки і оборони, після неї має це питання погодити президент України, що ним зроблено було із виданням відповідного указу. І після того, лише як Верховна Рада України схвалить це рішення, відповідно, буде введено в Україні, чи, можливо, не на всій території України, а на певних територіях, там, де є загроза виникнення конфлікту, виникнення бойових дій безпосередньо, буде введено відповідний військовий стан. Тобто остаточну крапку в цьому питанні має поставити Верховна Рада, звичайно, 226 голосів. Так, звичайно. На ваш погляд, сьогодні це відбудеться, враховуючи те, як починалося сьогоднішнє засідання, бойкотування там радикалами, які вимагали, аби перед тим, як щось узгоджувати, зустрітися із президентом і таке інше. Ну, це раціональна думка, оскільки при таких подіях, на мій погляд, як просто громадянина, треба, ну, 7 раз відміряти, один раз прийняти виважене рішення з цього приводу, оскільки із введенням воєнного стану, тобто будуть певна прикута увага і міжнародної спільноти до цього, і відповідні заходи будуть вживатися, в тому числі і щодо України, щодо економічних різних аспектів функціонування нашої держави, щодо видачі там чергових траншів, що також може негативно вплинути на економіку. Тобто треба це рішення приймати зважено. Багато хто каже, після введення воєнного стану
потрібно ставити хрест на виборах президента, адже має спочатку відбутися вибори до Верховної Ради України. Давайте в цьому питанні, принаймні, спробуємо розібратися, що за чим має відбутися. Ну, давайте подивимося на те, що вибори мали у нас бути десь в березні. Наприкінці березня. Наприкінці березня 2012 року, і це питання регулюється безпосередньо Конституцією України. Якщо вводиться воєнний стан на сьогоднішній день, то, відповідно, жодні вибори, в тому числі і Верховна Рада, і вибори президента, вони не будуть відбуватися до закінчення військового стану, а також зі сплином, по-моєму, там близько 100 днів ще відводиться до того. І тому, якщо розглядати ситуацію відповідно до указу від 26 листопада, від сьогоднішнього дня, що закінчуватися міг військовий стан потенційно у січні, тобто просто не встигали відповідно на кампанію. Так, термін на кампанію, і неможливо було провести, оскільки, щоб змістити якийсь строк виборів, відповідно, необхідно заносити зміни, знову ж таки, до Конституції. Це досить складний процес, який буде передбачати погодження також Конституційним судом України. І відбуватися в два етапи, там, на різних сесіях. Тобто це, якщо дотримуватися суто там регламенту, суто положень Конституції України, це вже унеможливлює процес проведення відповідних виборів. І ті органи державної влади, зокрема Верховна Рада України, місцеві ради і президент, вони будуть виконувати свої повноваження до закінчення оцих всіх обмежень, пов'язаних із введенням військового стану. Хто в цьому зацікавлений, в першу чергу, в введенні військового стану? Воєнного стану? Зацікавлені? Ну, напевно, ті особи, які намагаються якось утриматися при владі, наприклад, ну, багато поширено є думка про те, що президент має відповідні досить незначні рейтинги, не такий популярний, і один із варіантів для нього все було відповідно введення військового стану. Подивіться на постанова Кабінету міністрів України була прийнята 7 листопада 2018 року, яка каже про те, що вона називається, якщо пам'ять не змінює мені, про порядок евакуації певних категорій осіб у зв'язку із можливим введенням військового стану. Тобто чомусь у нас з 2014 року у зв'язку з подіями не приймалася відповідна постанова, це питання нікого не турбувало, а 7 листопада, напередодні подій, з якими пов'язується введення військового стану, чомусь от Кабінет міністрів України прийняв таку постанову, тобто чи готувалися, можливо, це якась запланована була акція і так далі. Тобто наводить на певні міркування і думки. Скажіть вашу думку стосовно заяв перших президентів Леоніда Кравчука, Кучми, Віктора Ющенка. От вони не вважають доцільним введення воєнного стану. Чому, на ваш погляд, так президенти думають? Ну, це краще в них запитати, чому вони так думають, але якщо суто мою думку висловити з цього питання, вони люди помірковані, вони мають певний життєвий досвід, певний досвід керування державою, який мають тільки от українські президенти. Ну, багато хто каже, що це рішення більше в політичній площині відбувається. Ніж... Ну, звичайно, ну, подивіться, у нас з 2014 року відбуваються військові дії, там Донецьк, Луганськ, Крим. І не потрібно було ніякого загострення ситуації. Були, якщо є вислів певний, да, що поранені наші моряки, завдано шкоду військовому флоту і так далі. Там, а чому ніхто не згадує десантників, які загинули в більшій кількості? Чому ніхто не згадує ту кількість людей, які загинули під час збройного конфлікту на території Донецької, Луганської областей? Там вже рахунок іде на десятки тисяч, і нікого це питання не турбувало, і ніхто не збирався вводити ніякий військовий стан. І зараз знову повертаємося до головної теми дня. Чи буде в Україні запроваджений воєнний стан? Наш сьогоднішній аналітик і гость Андрій Верба, адвокат. В більшій степені ми спілкуємося з цього приводу в юридичній площині. Наскільки мені підказують зараз наші редактори, паралельно відбувається засідання Верховної Ради, і наскільки я розумію, що паралельно відбувається і засідання Ради безпеки. Як це можливо? Принаймні, дізнаємося трохи пізніше, але з останніх заяв президента стало зрозуміло, що хочуть не 2 місяці, а 1, і все ж таки 31 березня мають відбутися вибори.
Як прокоментуєте? Ну, я прокоментую, як юрист, я завжди вірю фактам і документам. От на сьогодні те, що говорить президент, те, що говорить Рада нацбезпеки, це одне. А те, що є відповідний указ, який пропонується все ж таки на 60 днів, і він не скасований, не відкликаний жодним чином. Інший указ на сайті президента України, він не оприлюднений, тому важко казати, що думає там президент, там, чи що він проголошує і так далі. Це, можливо, його якась власна думка, що він планує зробити. Він багато також обіцяв українському народу, не все він виконав на сьогодні, можливо, і дай Бог, щоб і не було виконані оці його обіцянки. На ваш погляд, сьогодні таки Рада буде спроможна проголосувати чи так, чи ні, але все ж таки дати відповідь і суспільству в першу чергу, чи запроваджується? Адже, наскільки я розумію, останнє слово саме за ними зараз. Так, останнє слово за Верховною Радою України, однак законодавчого якогось строку для проведення цього засідання, що воно має відбутися там протягом доби чи протягом місяця, такого не визначить, що закон встановлює на протягом 2 діб, щоб після оприлюднення указу президента має бути позачергове засідання Верховної Ради, а коли воно має закінчитися, закон не визначає. Тобто це може бути і сьогодні, це може бути і якась перерва оголошена, і завтра може бути це рішення прийнято. Серед гучних заяв, бачите, прямий ефір, навіть знаки, стол не витримує напруги нашого спілкування. Дивіться, багато хто каже про те, що президент заявив, або часткова, або повна мобілізація цього застосовувати не будуть. І дуже багато питань з того плану, що воєнний стан чи на всій території буде запроваджений, чи на якихось окремих областях? Було б раціонально, якщо його запроваджувати, цей військовий стан, то в місцях саме, де очікується якась військова загроза. Зокрема, ми бачимо там по Криму, там Запорізька, можливо, область, де вихід іде до Азовського моря, Донецька, Луганська область. Я думаю, що жодної загрози там жителям Західної України там чи Центральної на сьогодні не існує, і напевно нераціонально, неправильно було б його вводити в принципі. Тому що, і бачите, у нас немає, як Верховна Рада, у нас це представники нашого суспільства українського, нашого народу, і там також немає єдності в тому, що все ж таки є потреба і необхідність його запроваджувати взагалі, цей військовий стан. Можливо, вони дійдуть якоїсь думки все ж таки, що є інший спосіб вирішення тієї проблеми, яка є на сьогодні. Давайте все ж таки проговоримо таку ситуацію. Він запроваджений. Що буде для кожного громадянина? Ну, певні обмеження, це зрозуміло. Там посвідчення потрібно з собою носити, там переміщення. Ну, давайте от такі поради, які торкнуться, безумовно, кожного українця. Ну, поради важко зараз надавати якісь або якісь поради чи консультації з цього приводу, тому що той указ, який прийнятий, рішення РНБО, вони мають такі загальні декларативні речі в них описані. І якщо вже буде, наприклад, введено військовий стан, то будуть конкретні обмеження, і вони будуть окремими указами, наприклад, про оголошення там часткової мобілізації на території таких-то областей, наприклад, про введення стану воєнного на території також певних там регіонів чи областей. І вже от конкретно виходячи із цих речей, які будуть зазначені, чи це буде повна чи часткова мобілізація, буде вилучення проводитися транспорту чи не буде, буде підселення чи ні, і так далі. Тобто, виходячи з цього, треба, можливо, буде вже якісь поради надавати. Ну, Україна ніколи не мала можливості якось оцінити поняття воєнний стан. Це в історії вперше. Це в історії вперше, звісно. Які наслідки введення, саме введення військового стану? Ну, введення можемо розглядати суто в юридичній площині, але наше життя, воно таке багатогранне, і всі ці речі дивляться не тільки, скажімо так, громадяни України, жителі України. Це ж на весь світ вже воно пролунало, і якщо ми говоримо про те, що
і політика, і економіка, вони тісно пов'язані, то неможливо, ну, неправильно, на мій погляд, от такі політичні речі, якісь політичні, шляхом досягнення якихось політичних цілей, нехтувати економічними питаннями. Тому що ми бачимо на сьогодні вже там по нашому місту ситуацію, коли зростає курс долара, вже знову вистроюються черги до банківських установ, і це жодним чином воно не буде сприяти укріпленню економіки нашої держави. Тому я ж говорю, що в таких ситуаціях делікатних треба, як кажуть, сім раз відміряти, один раз відрізати і прийняти якесь зважене і правильне рішення. Давайте поговоримо про реакцію закордонних наших колег, сусідів з цього приводу, і про реакцію, ну, наприклад, пана Лаврова, міністра закордонних справ Росії, який зауважив, що Росію це не турбує, не цікавить, якісь там. Так, це погано, але ми рухаємось далі і будемо робити все, що нам заманеться. Я не можу говорити за пана Лаврова, однак міжнародну спільноту це стурбувало. Я знаю, що виступили з різкими заявами і засудженням дій Росії, зокрема там Германія, Велика Британія, Грузія. Грузія взагалі, міністр закордонних справ повідомив про те, що існує загроза не тільки щодо якихось правовідносин України і Росії, а і щодо в цілому по Азовському морю, що є загроза нападу і відповідних конфліктів. Тобто в світі ця ситуація, вона вже відома, і світова спільнота, вона відповідно вже реагує на всі ці речі. Не можу не спитати вас, як пересічного громадянина, на ваш погляд, саме зараз введення цього стану потрібне в Україні, чи все ж таки... Ну, знаєте, як житель міста Дніпра, як громадянин України, я вважаю, що на сьогодні це питання не на часі. Тому що якщо ми говоримо про якусь кількість загиблих людей, так, то було і більше жертви, і їх також слід пам'ятати, не забувати, і шукати вирішення із цієї ситуації, яка вже склалася. Якщо не було спочатку введено цей військовий стан, ми називали тривалий час Росію там державою-агресором, то треба якось вже, щоб політики визначилися з тією лінію, скажімо, поведінки чи і виходу з цієї ситуації, можливо, продовження далі там демократичним вже шляхом і якось зглажуючи і шукаючи точки дотику, а не знову провокуючи якісь конфлікти і так далі. Ну, а те, що відбулося, як це назвати? От, те, що з юридичної, це злочин. З юридичної точки зору це порушення відповідних міжнародних договорів, конвенцій відповідних, тому що є таке поняття, як там нейтральні води, є право власності держави щодо її узбережжя і територіальних її вод. Відповідно, треба розуміти, де саме там відбувалася ця ситуація, які дії проводилися, тому що на сьогодні є лише одне відео, яке знято було з військового корабля Російської Федерації і виложено десь в мережі соціальний інстаграм чи ще якісь, і люди скачали, і все. Іншої ситуації ми не чули моряків, ми не чули думку протилежної сторони і так далі. На ваш погляд, як швидко нам вдасться полонених повернути на батьківщину? Ну, важко сказати. У нас, ви бачите, що досить багато українців, вони в полоні і досить тривалий час, досить багато людей, які зникли безвісти. Звісно, хотілося б мені, як українцю, як громадянину, щоб моряки як найшвидше, скажімо так, повернулися до своїх родин і до звичайних своїх занять. Ну, якщо ми вже заговорили про те відео, яке з'явилося в мережі інтернет, і вже, мабуть, там сотня тисяч, а можливо, вже й мільйони переглядів набрало, чому це відео виклали в мережу, на ваш погляд? Ну, я думаю, ми через якийсь час дізнаємося про це. Зараз можемо тільки припускати, чому. Можливо, один із варіантів, що просто... Показати силу таким показати чином. Силу, можливо, таким чином. Можливо, просто людський фактор, скажімо, ну, мав місце, що не думав той російський моряк, яким чином, там, які наслідки це може там бути. Якщо б не було б цього відео, можливо б і не було якогось резонансу, і ця ситуація так широко не обговорювалася у суспільстві, не було б цієї розмови про оголошення військового стану. І дуже важливо, кожен українець має певні обов'язки, якщо такий стан буде введений. Але залишаються і права. Давайте поговоримо про права.
Права вони залишаються майже всі без виключення, окрім того, що можливо, я підкреслюю, що можливо, це не обов'язково, якщо буде введено військовий стан, будуть діяти певні обмеження. Можливо, введення комендантської години, тобто заборонено з'являтися після якоїсь певної години, там після 22-ї, після 23-ї на вулицях. Будуть діяти відповідно патрулі, які будуть там людей затримувати і так далі. То це може бути обмеження. Можуть бути обмеження у засобах масової інформації щодо висвітлення певних подій, тому що це також може бути загрожувати інтересам національної безпеки і оборони. Можливо, взагалі заборона виїзду певних категорій громадян за межі України. Це може торкнутися осіб, які мають доступ до державної таємниці, осіб, які мають якийсь досвід у розробках наукових, науково-технічних, які можуть сприяти обороні. Тобто всі ці обмеження, вони можуть вводитися. Пане Андрію, я дякую, що знайшли змогу, завітали до нас і знайшли можливість відповісти на дуже важливі для кожного пересічного українця питання, і, зокрема, дніпрян. Глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був адвокат Андрій Верба. Топ-новина сьогоднішнього дня – це засідання у Верховній Раді. І чи буде прийнятий воєнний стан.